8 листопада пройде масштабна конференція «Контекстна реклама». Організатори обіцяють, подія принесе користь власникам малого, середнього бізнесу та інтернет-магазинів. І всім, хто хоче збільшити продажі за допомогою інтернету. Конфедерація будівельників та портал «3дома.ua» запрошує всіх гравців будівельного ринку взяти участь у щорічній всеукраїнській премії «iBuild Ukraine». Щоб стати учасником конкурсу, потрібно надіслати офіційний лист у Конфедерацію будівельників. 3 дні найкращі винні експерти під час дегустаційних шоурумів навчатимуть учасників визначати сорт вина, правильно класифікувати напої, визначати географію виробника та підбирати аксесуари. На міжнародному форумі Retail Industry Forum провідні гравці FMCG ринку обговорять перспективи розвитку галузі та основні інструменти закріплення своїх позицій на ринку.